Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне. Сьогодні ми будемо говорити із громадсько-політичним діячем, із журналістом Андрієм Гайдамахою. Вітаю вас. Вітаю. Як народжений у Бельгії українець зберігав свою ідентичність, плекав мову? Коріннями я походжу від по лінії батька зі села Іванків, це є коло Скалеподільської. Тобто я знаю, що лінія родинна тягнеться до прадіда, і мій батько звідти. Хата ще стоїть, прадіда. Загалом в діаспорі то тяжко зберігати мову. Не за 12-ро. 9-ро дівчат, тобто сестер, ще двох братів. А в прадіда також було 12-ро дітей, так що тут якесь генетично, напевно, в родині так заклалося. А Бельгія, ви знаєте, є тримовна. Є фламандська або нідерландська мова, є французька мова і є німецька мова частина. Моя мама була німкинею, ну і мама по-німецьки, так що я виростав в багатомовній такій структурі чи середовищі. Сходили ми до української школи, знав так, ні, добраніч, добрий день, смачного, отче нас, Богородиця, діло, всі ті речі там. Раз на місяць священник приїжджав, була парафія, тобто відправляв службу Божу, і кадило подавав. Прислуговували в церкві, так? Прислуговував, так що та знав. Також і спів той чув, знаєте, народний такий, знаєте, літургійний. Диктат я міг писати українською мовою без помилок, бо то слух був. Але розмовляти, розмову таку вести, як будь-яку тему, то не йшло так легко. Коли ви зрозуміли, що хочете займатися українською темою ґрунтовно? Церква покерувала тим, задумались над тим, щоб створити школу, де збирали хлопців зі всієї української еміграції з Європи, тобто всіх країн з Великої Британії, Бельгія, Німеччина, Франція. І до Риму. І там створили таку українську гімназію у формі малої семінарії. Хлопці від 12 до 11 років, до 18 років. Класична гімназія латина-грека, але закритого типу. І всі предмети українською мовою. І там тоді навчився і освоїв. Тоді фактично стало моєю робочою мовою на все життя. Андрій Гайдамаха у 2000-х роках був головою проводу українських націоналістів. Ви зайняли цей пост після Ярослава Стецько. Що для вас було найголовнішим в програмі за свою каденцію зробити? Довго я вагався перебрати ту функцію, але друзі і товариші переконували мене, і я думаю над тим, кажу, ну добре, хтось мусить то брати. І я до того підходив, що я є перша людина, яка народилася поза Україною, і яка мусить очолювати структуру, яка витворилася в Україні, політична, яка має величезну спадщину. І треба то перебрати і передати далі. То я собі усвідомлював, і з тою метою погодився. То не було легко, то було стресово, не тільки фізично, але так само ментально, але собі з допомогою друзів мого віку і також старше покоління, яке я запізнаю, будучи сумівцем і студентом, їздили і вже ознайомився з тими головними постатями, які керували громадами і в Америці, і в Канаді, в Монреалі, Торонто, і там Едмонтон, Нью-Йорк, Чикаго, Детройт, найголовніші осередки, ну і Мюнхен як такий, знаєте. Ви вже згадували про спілку української молоді. Так. Це велика частина вашого життя. Чим для вас є ця громадська організація? Перше – родина, друге – є школа, а третє – є позашкільне, так би сказати, громадське. Скажіть, наскільки українці, українська діаспора можуть бути дієвими або є такими за кордоном, аби зберігати українську ідентичність і впливати на світову політику? Є принцип, знаєте, еміграція, якщо вона є відрубана від свого континенту, від своєї країни, своєї, вона є приречена на, спочатку інтеграції, потім асиміляції. То є закон природи, і проти того ніхто нічого не зможе робити. Та еміграція, яка після Другої світової війни опинилася на Заході, то була політична, суто і головно політична еміграція. Попередні то були економічні, знаєте, через брак землі родючої в Україні, населення росло. Політичні обставини, Україна не була самостійна, поляки були в Західній Україні і не їхали на заробітки, так би сказати, до Аргентини, до Бразилії, до Канади. Перше найголовніше завдання було донести про Україну, бо Україна була окупована, була ізольована, і то було питання технології, і то дуже добре
справилися тим, якраз той мій попередник, Слава Сицько, Ярослав Сицько, вони від, на відміну від Бандери, вони поділили функції. Той займався краєм, стосунки з Україною, ще тоді то було важливо і ще було можливо. А потім то вже, знаєте, ті стосунки слабли або переходили в інший формат. Ще Ленкавський був, знаєте, його треба не забувати, між Бандери і Стецьком був Ленкавський. Людина дуже світла і дуже гарна, знаєте, і в всіх критичних моментах, на моє переконання, і з досвіду знаю, що він був той, який конфліктні ситуації завжди лагодив, щоб воно продовжувало і гармонійно переходило далі до інших, які переймали функції, так би сказати. Зараз із повномасштабним вторгненням Росії в Україну велика частина людей також покинула Україну. Як ви вважаєте, яке нинішнє їхнє завдання цієї хвилі імміграції? Великий прорив в свідомості Європи, що Україна, стала би сказати, на місці було призначено не тільки в підручниках або газетах, навіть на карті, а також ментально. Ну, українці є відомі, знаєте, що вони дуже соціальні, дуже суспільні, дуже відкриті і дуже позитивне враження зробили. Ну і з другого боку, мушу казати, що насильство, яке Москва вчинила проти України, то викликало в тих, знаєте, в Європі дуже велике почуття співчуття і дуже велика допомога прийшла. Знаєте, відкрили Україну справжню, зі середини, так би сказати, зі середини, зі серця і ментально. В українському суспільстві в певний час точилися дискусії, хто має кому більше допомагати – корінна Україна діаспорі чи діаспора корінній Україні? Чи має бути взаємозв'язок? Що ви думаєте з приводу цього? Діаспора, еміграція без України не виживе. Так само будувати Україну з діаспори також не можна. То є також ілюзія, знаєте, з діаспори, що ми побудуємо Україну. Україна тільки в Україні побудується. У 90-х роках ви були редактором Радіо Свобода. Я хочу запитати вас про головні теми, які тоді крутилися в ефірі на Радіо Свобода, над чим працювала журналістська спільнота, як ви будували інформаційну політику в той час, коли Україна здобувала свою незалежність? Перед незалежністю то я працював, як з Бельгії, як закінчив студії, то я переїхав до Мюнхена і тоді там працював зразу в інформаційній сфері, так би сказати. Там ми мали видавництво, організацію українських націоналістів, Цицеро вона називалася і друкувала газети «Шлях перемоги», потім перенесли це сюди в Україну, до Львова, потім до Києва. Тут була різна заслона, були різні національні редакції, українська була одна із тих. Вони давали весь букет новин, який той день був важливий, тоді вибирають і редакції вибирають, і з редакції журналістам дають. Я переважно міжнародну політику, новини. А я ще, тому що був семінар, таке церковна політика, раз на тиждень програму окремо мав. Переїхав до Праги, тоді Україна провозгласила незалежність, і треба було їхати і шукали когось, щоб туди відправити, щоб організувати корпункт. Тоді я погодився і поїхав. На 3 місяці, тоді на 6 місяців продовжено, на рік, і так 30 років стало. Ще одна важлива сторінка у вашому житті – це те, коли ви очолювали організаційний комітет з відзначення 50-річчя вшанування пам'яті Степана Бандери. Ким для вас є ця постать? Це засновник, один зі засновників організації українських націоналістів, постать. Харизматична, історична. 58-го року мене вислали до Риму, до малої семінарії, до гімназії вчитись. А пам'ятаю, як нині, осінь 59-го року, як тоді його в жовтні, як його вбили, я не знав, хто він був, тільки нам казали, сталася подія жахлива, вбила відомого такого провідника, політика. А ті священики, які нас вчили, то були українці, яких до половини 30-х років до Італії
вислав, щоб вони також до семінарії, до італійської такого згромадження отців Селезіани, то від Дон Боска, такі, які займалися вихованням дітей, молоді. А вони знали, хто Бандера, а ми, 13 років, знаєте, і що український світ для мене починав так відкриватися. До церкви пішли, там панахиду відправили. І по тому я тоді вже усвідомив, тобто як почав читати, і хто він такий був. І як тоді я переїхав до Мюнхена, і тоді вже для мене то було ясно, що, хто він був, і так, що то харизматична людина. І для мене взагалі, я вважаю, що люди українські, які віддали себе всеціло, і не тільки свої таланти, але своє життя, то є знаєте, найвище, що може людина дати. А скажіть, якою ви вважаєте, має бути політика в Україні, аби Бандера не перетворився на людину з плакату або просто на пам'ятник? Цікаве питання і складне, і потрібне питання, над тим треба думати. Я також вважаю, що занадто, знаєте, не тільки Бандера, але і Мазеп, і інші, знаєте, роблять з того ікони, знаєте. А вони були людьми з крові і кості, мали позитиви і, ну, як кожна людина має, і треба розуміти, треба її внутрішньо висвітлювати. Ми, може, замало, знаєте, і письменників, може, авторів, і кіношників є, режисерів, які, знаєте, його мали би висвітлювати. І кожна генерація, кожне покоління на ново має осмислювати і вникнути зі свого погляду, знаєте, з його часу, яка постать, що вона нам нині дає. І тоді воно стає загально зрозуміло, знаєте, і стає такою близькою, живою людиною. А на Заході є проблема, знаєте, бо Совєтський Союз використовував їхній той, так би сказати, той секретний відділ, знаєте, та лабораторія, яка пропаганда, і вона викривлювала, і вони завжди закидувала, і донині воно має дуже великий такий шар лежить, якого треба відчищувати і проти того боротися, а то тільки можна так само якісною продукцією. Донині немає наукової біографії Степана Бандери. Немає. Ми кажемо, молодих істориків заохочуємо, допомагаємо, відкриваємо архіви, щоб доступ був якийсь історик, який його тягне, який має також і відвагу, і має талант до того, знаєте, вивчити, а тоді ще талант написати, знаєте, відтворити. То є проблема. А як ви вважаєте, чому росіяни досі так бояться пам'яті про Степана Бандеру і його особистості? Ну, то треба питання їм ставити, знаєте, то або до Фройда треба, знаєте, вивчити, чому вони так бояться правди як такої, знаєте, історичної правди. То, ну, і та війна, яку Путін розгорнув проти України, то показує, що вони є, ну, як би сказати, зомбовані, знаєте, тою тим українством, втрачають. Вони свою істоту, вони могли б зовсім іншу істоту мати, якби вони над собою працювали і шукали свої справжні коріння і відмовилися від того, що Україна і Русь, то хай воно буде, а вони мають своє, і вони можуть бути, знаєте, на рівні з іншими народами, але тоді треба зректися маніакального такого, знаєте, так як Гітлер йому допомогли, і, мабуть, тут треба допомогти, щоб вони зреклися того маніакального уявлення про себе, якими вони не є в дійсності історично, а якими вони насправді перед світом. Але, я думаю, прийде час, що їм рахунок виставлять. Тернопільська обласна рада на черговій своїй сесії оголосила 2024 рік роком родини Степана Бандери. Переглядаючи матеріали в інтернеті, які з вами пов'язані, я натрапила на інтерв'ю одному із літературних видань. Це 2009 рік. Ви тоді на запитання, що важливе для українців для збереження їхньої ідентичності і незалежності, відповіли, що найперше – це формування і розуміння колективної безпеки, а по-друге – розуміння і усвідомлення, що таке національна ідея. В чому ви її вбачаєте? Історія наша, як то кажеться, бурхлива історія і така, і цікава, я вважаю, і різноманітна історія почався від Київської, чи навіть перед Київською Русю, знаєте, історії показує, що ми здатні
творитиме, є геніальними імпровізаторами. Якщо нас притискають, то українці є, і в діаспорі так було, в еміграції, тут в Україні так само, Майдана показала це, що ми тоді маємо такий потенціал величезний, і весь світ дивується, знаєте, звідки воно береться. А воно є генетично закладено, історія, знаєте. І то є десь ідея, яка об'єднує і дає гарантію, що ми будемо вічно жити. Тільки його треба оформити, знаєте, форму знайти, і оформити її держава. Гасло дуже просте. Принцип Степана Бандери і Унбла – покладатися на власні сили. А сила – то не тільки, знаєте, машингвер, пістолет, гармати, то є також і розум, і талант. А ті ми маємо, тільки його треба сформулювати і його, ті таланти, знаєте, адаптувати і використовувати для того, щоб побудувати державу, дати суспільству розвиватися культурно, фізично, економічно. Я вважаю, що одним із слабких сторінок тих 30 років самостійної держави показує, що в нас суверенітету економічного бракувало і ще бракує. Тобто ми з вами сходимося на тому, що українська ідентичність і національна ідея полягає в освіті, в активності молодого покоління, громадських організацій, в нашій історії та культурі, в економічній стабільності, так? Правильно. Правильно говорити. Дякую вам за розмову. Усім, хто нас дивився, нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із громадсько-політичним діячем, націоналістом, сумівцем, журналістом Андрієм Гайдамахою.